У Дніпрі майже 350 шкіл та дитсадочків потребують повної реконструкції систем водопостачання. Навчальний заклад номер 5 по вулиці Караваєва, 17 – один з цьогорічних щасливчиків. Зараз тут триває масштабний ремонт водопровідних мереж. Труби у школі не міняли, відколи звели будівлю. А це було майже 70 років тому, розповідає директорка освітнього закладу. Тому вони звикли до неприємних сюрпризів, які водопровід робив їм час від часу. Кілька років тому прорвала труба прямо на території школи, фонтан бил, но горводоканал приехал, устранил течь, хомут одели, но вы же сами понимаете, что хомут – это не решение проблемы. Поэтому сегодняшняя замена трубы вот как раз-таки является то рішення проблеми, яка виникла. Ремонтні роботи на цьому об'єкті почали кілька днів тому. Проте вже встигли чимало зробити. Прокласти трубу та завершити монтажні роботи планують до кінця тижня. Підготовительні роботи ведуться. Була прокопана траншея, розкопана для укладки водопроводу ПЕ. Сьогодні зараз ребята розкатують, будемо прокладувати трасу. Фахівці говорять, стара труба була просто поїдена корозією. Аби подовжити термін служби шкільного водогону, нова труба буде поліетиленовою. Термін її експлуатації – півстоліття. А завдяки її діаметру, що може витримати сильний тиск води, у школі встановлять ще й пожежний гідрант. Після того, як у 2018 році рішенням горсовєта були передані 344 об'єкти дошкільних і шкільних заведень, после обследования сетей было принято решение поменять во всех учебных заведениях вода холодного водоснабжения. З листопада 2019-го мережі водопостачання замінили вже на 20 об'єктах, кажуть у міськраді. До кінця поточного року планують повністю реконструювати водогони ще у півсотні шкіл і садочків Дніпра. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».